Є знижки представляють вересневі знижки на Лахчіаля. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. Чиновника з Дніпра Олександра Литвина, який мав бронювання, та його друга Андрія, закарпатські прикордонники затримали в готелі після того, як вони спустилися і зговерли. Про це в інтерв'ю інформатору розповів сам постраждалий. В готелі не було світла, ми залишили речі і вийшли прогулятись. Коли підійшли до магазину, побачили прикордонника, який ледаче пив квас. Він побачив нас і одразу звернувся. Підійшли сюди, документи. За словами затриманого, це була вже третя перевірка документів за час їхнього короткострокового відпочинку. Втім, на цей раз вона закінчилася доволі плачевно. Їх відвезли в прикордонну заставу та мали намір перевірити особисті речі. Один з прикордонників почав звертатись до Андрія. «Ви точно не планували перетнути кордон? Це так йому не личило, це виглядало неприродньо. Глухомань, немає зв'язку, вони зі зброєю. Ми не хотіли їх злити, бо нас попередили про відповідальність за злісну непокору прикордонникам. Тож, звичайно, їм важко було відмовляти в їх незаконних проханнях». Під час обшуку прикордонники шукали євро та закордонні паспорти. Ба більше, вони забрали у чоловіків складні ножі та документи, а потім відмовилися їх віддавати. Я кажу, віддайте паспорт, він має залишатися у мене. Який в нас статус? Мені на це відповідають, ми відвеземо вас назад в Богдан. З вами буде спілкуватися оперативний співробітник. Потім, як розповідає сам Олександр Литвин, вони опинилися у прикордонній заставі у Діловому. Там їх вчергове запитували, чи не думали вони перетинати кордон, та фактично примусили підписати складені на них протоколи, відмовляючи чекати на приїзд адвокатів. Мовляв, це буде довго. Після того на чоловіків вже чекав чорний мінівен із трьома супроводжуючими. Затриманих мали намір відвести в комендатуру, щоправда, в ту, де були місця. Нас транспортували автомобілями під управлінням посадових осіб ДПС маршрутом село Говерла, село Богдан, село Говерла, Богдан, Ділове, місто Хуст. В більшості випадків це супроводжувалося порушенням швидкісного режиму та правил обгону. На останньому відрізку водій чорного мікроавтобусу проїхав на червоне світло залізничного переїзду. Із коментарем, що він знає цей світлофор, він тут глючить. Відтак, чоловіки опинилися у підвалі ТЦК міста Хуст. Там на той момент вже перебували 14 в'язнів та понад десяток працівників військомату. У підвалі душно, дуже багато людей. Двоє хлопців сплять у коридорі з вимкненим світлом. Агресивний, днювальний, який, вочевидь, в момент нашої першої зустрічі більше хотів спати, а не приймати нових жителів. З розмов з арештантами чиновник дізнався, що людей в підвалі тримають 2 доби. Потім на добу відправляють на військовий полігон, щоб уникнути порушення закону про утримання без суду на термін 72 години. І знову повертають на 2 доби в підвал, де у всіх забирали телефони і де фактично не було доступу до свіжого повітря. Вдень в'язням суворо заборонялося заходити в загальну кімнату, тому 8 в'язнів весь день проводили в коридорі з нечастими перекурами у дворі ТЦК. В окремій камері на 6 осіб сиділи 4 закарпатських угорців. За словами Олександра Литвина, вранці його все ж відпустили, бо ж зрозуміли, що він і справді має бронювання. Його ж друг вже на наступний день опинився на полігоні. Решта арештантів залишились чекати своєї долі у підвальній невизначеності. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що на Закарпатті чоловік помер в стінах ТЦК. Карколомний інцидент дійшов до Дмитра Лубінця. Він заявив, що винні мають бути неодмінно покараними. Чому військові на Закарпатті лютують? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Не так давно мережу приголомшив інцидент, що теж стався за участі Хуського ТЦК та хлопця, що відпочивав у Карпатах. Постраждалий Пилип Лунін опублікував відео нібито з автівки працівників ТЦК, в якому розповідає про те, що його викрали. Ребята, срочно, я просто вірю всі в Інстаграм, мені похитили ТЦК, везуть в Хуст. На ВЛК проверять СЗЧ і зразу відправлять, якщо що, на полігон. У мене я обмежено придатний, я не СЗЧ, я не підписував ніяких контрактів, нічого. Пожалуйста, я на вас надіюсь, дуже сильно надіюсь. Чоловік зазначив, що ТЦК викрили його під час відпочинку у Карпатах. Ба більше, військові погрожували, намагалися бити, розірвали рюкзак та морально принижували. Також його звинуватили у намірі незаконно перетнути кордон.
По приїзду склали протокол, типу, ви хотіли перетнути кордон. Хоча я був за 70 кілометрів від кордону біля Яремча. Також чоловік розказав, що у ТЦК в нього одразу відібрали телефон, тож це все, що він встиг зняти. Киянин заявив, що всі працівники ТЦК перевищують свої повноваження у спілкуванні із військовозобов'язаними. У кожному відомстві були люди, які показували свою владу і силу, які готові були показати це фізично за непокору. Сам Лунін наголосив, що намагався пояснити військовим, що всі документи, що підтверджують його хворобу і непридатність до війська, у нього залишилися в Києві. Тож, по приїзду пообіцяв виконати всі необхідні процедури вдома. Військові, за його словами, на такий розвиток подій не погоджувалися. Киянин, намагаючись вирватися зі стін ТЦК, зробив спробу самогубства та порізав собі вени. У той момент, коли я зрозумів, що ТЦК, як і ДПСУ, викрав мене без протоколу затримання, без підстав, приховав моє місце знаходження, обдурив, перевищив свої повноваження і взагалі забув про мої права і дав мені вибір без вибору. Давив на психіку, використовуючи різних людей. Я зрозумів, що мене вже не спасе ніхто. Мене просто не знайшли. У ТЦК заяви чоловіка щодо примусового затримання та застосування фізичної сили та примусу не коментують. На Закарпатті працівники ТЦК та ДПСУ затримали чинного військовослужбовця. Він хотів відпочити, втім проходив перевірку майже 8 годин. Ми не збиралися перетинати кордон, ми хотіли тупо на Драгобрат з наметами на дві ночі. Жодної причини затримувати влада не було. Уже після так званої перевірки стало відомо, що на чоловіка все ж дійсно хотіли повісити незаконний перетин кордону. Влада в діловому покликали на вулицю і намагалися сфотографувати, типу він у діловому перетинає кордон. Що це, як не фальсифікація доказів? Натомість речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова у коментарі громадському пояснила, що в прикордонній зоні розширилися обмеження на перебування туристів. Тому, за її словами, прикордонники ретельно, але толерантно перевіряють усіх військовозобов'язаних, які перебувають у прикордонній зоні. У Чернігівській області жінка повідомляла у вайбер-групі місце перебування та переміщення представників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Інформацію вона надавала для жителів Ніжина та Ніжинського району. Як стало відомо, 38-річна жінка приєдналася до спільноти у вайбер у березні 24-го року як учасниця. У період з 23 березня до 9 травня вона опублікувала щонайменше 5 повідомлень про розташування та переміщення військовослужбовців ТЦК та СП. Йдеться про 2 фотознімки та 3 текстові дописи. Як зазначається, ці повідомлення відображали реальне місце перебування представників ТЦК та СП у відповідні періоди часу та були доступні всім учасникам спільноти. Відомо, що кількість таких людей становила понад 6 тисяч осіб. Як повідомляється, жінка була звинувачена у вчиненні кримінального правопорушення. А саме мова йде про перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Суд призначив жінці покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Однак, зважаючи на кілька факторів, а саме на щире каяття правопорушниці, на те, що вона вперше притягується до кримінальної відповідальності, одружена, має на утриманні малолітнього сина, а також активно сприяла у розкритті злочину, жінку звільнили від відбування покарання з випробуванням, встановивши іспитовий термін тривалістю 2 роки. Тепер засуджена має періодично відвідувати службу з питань пробації, повідомляти у разі зміни місця проживання, роботи або навчання, та без погодження цієї служби не виїжджати за межі України. Окрім того, телефон жінки конфіскували у дохід держави як речовий доказ. Нагадаємо, нещодавно стало відомо про випадок, коли українець виграв суд у ТЦК. Житель Полтавської області через суд домігся скасування штрафу в розмірі 17 тисяч гривень, накладеного місцевим РТЦК та СП, за нібито неявку за повісткою, яку він не отримував. Як стало відомо, 24 липня чоловік прибув до Карлівського РТЦК та СП, щоб подати документи на відстрочку від призову на військову службу за мобілізацією. Там йому повідомили, що він оголошений у розшук за неявку за повісткою. І в той же день склали протокол про адміністративне правопорушення та винесли постанову про штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Оскільки чоловік повістку не отримував та мав законні підстави для відстрочки, догляд за 73-річною матір'ю, інвалідом другої групи, він звернувся до суду з позовом про скасування штрафу та закриття провадження у справі. Через те, що РТЦК та СП не надав суду належних доказів вручення повістки на певну дату, а також не підтвердив умисну неявку громадянина за повісткою,
Карлівський районний суд Полтавської області ухвалив рішення на користь позивача. Штраф у розмірі 17 тисяч гривень було скасовано, а справу про адміністративне правопорушення закрито. Як пояснила адвокат Катерина Аніщенко в інтерв'ю РБК «Україна», термін розгляду питання щодо надання військовозобов'язання людині відстрочки від мобілізації залежить як від завантаження працівників ТЦК, так і від інших факторів. Строки надання відстрочки може залежати навіть від області чи району. Чітких термінів немає. У мене було в практиці і 2 тижні, і 2 місяці. Причому це стосувалося одного і того самого ТЦК. Треба враховувати, що хтось може бути у відпустці, що з певних причин може не зібратися комісія. Аніщенко підкреслила, що відмови також трапляються. Наприклад, через неповний перелік документів. Експерт також розповіла і про іншу ситуацію. Так, у законі зазначено, що право на відстрочку від мобілізації має військовозобов'язаний, який доглядає за матір'ю з першої і другої групи інвалідності. В описаній ситуації у родича чоловіка є друга група інвалідності, є акт здійснення догляду, але йому відмовили у відстрочці. А відмова була тому, що йому не було надано висновку лікарсько-консультативної комісії, що особа з другої групи інвалідності потребує стороннього догляду. Попри те, що в законі вказано, що має бути або акт здійснення догляду, або висновок комісії. Тобто не 2 документи одночасно. Як наголосили експерт, за таких обставин можна звертатися до суду. У цій ситуації ми будемо вже подавати до суду на ТЦК. Проситимемо скасувати відмову у відстрочці, визнати відмову неправомірною і зобов'язати переглянути заяву. І врешті зобов'язати надати чоловіку відстрочку. Аніщенко також розповіла, що чинне українське законодавство не забороняє подавати документи повторно. Варто нагадати, що Міністерство оборони України працює над розробкою функціоналу, який допоможе автоматизувати процес вручення повісток військовозобов'язаним. Повістку можна буде генерувати у реєстрі оберіг та підписувати електронним підписом начальника ТЦК. Про це розповів начальник управління інформаційних технологій Міністерства оборони України Олег Берестовий. Як повідомляється, Міноборони планує зробити оформлення повісток автоматичним і більш прозорим. Це дозволить мати військово-політичному керівництву релевантнішу інформацію, ніж є зараз. Як зараз відбувається виписування повісток? Їх виписують вручну, роздруковують, і потім стос паперу приходить начальнику ТЦК, який має підписувати їх, ставити печатку і далі повістки розносять. Тому ми зробили зараз функціонал, щоб повістку можна було генерувати в реєстрі оберіг, підписувати електронним підписом начальника ТЦК і навіть не роздруковувати безпосередньо в ТЦК. За його словами, такі повістки будуть направлятися на централізований друк, а звідти – на Укрпошту, яка їх доставлятиме адресатам. Як зазначило Міноборони, це допоможе їм мати інформацію про те, де повістка наразі знаходиться, чи вона була доставлена, чи десь загублена, та скільки часу на доставку пішло. Як повідомляється, перевірити достовірність повістки можна буде у Резерв Плюс. У додатку буде функція, яка допоможе через QR-код перевірити, чи дійсно начальник ТЦК підписав цю повістку та чи вона є законною. Коли ти підписуєш електронним підписом цю повістку, то там не буде якоїсь закарлючки підпису. І ти маєш бути впевненим, що тобі не надіслали якийсь фішинг або що, а що дійсно твій ТЦК підписав цю повістку. Це функціонал, який дозволить захистити особу як військовозобов'язаного. Водночас Берестовий наголосив, що повісток у Резерв Плюс не буде. Крім того, Міноборони також планує запровадити й автоматизовані відстрочки. За словами Олега Берестового, їх потрібно запровадити із поваги до людей, які цього потребують, і щоб у ТЦК не робити зайву роботу. До прикладу, люди з інвалідністю. Якщо держава про тебе знає, що в тебе є певна група інвалідності і ти не придатний до служби апріорі, то навіщо тоді перепідтверджувати, регулярно проходити ВЛК? Тут потрібно і нормативно врегулювати, і технічно. Ми над цим працюємо, знаємо, як це зробити, і в найближчі тижні до цього підійдемо. Автоматизовані відстрочки також стосуватимуться людей, які здобувають свою першу вищу освіту та опікунів 3 або більше дітей. Також варто підкреслити, що в Україні, відповідно до законодавства, відстрочка від призову на строкову військову службу надається призовникам за сімейними обставинами, станом здоров'я для здобуття освіти та продовження професійної діяльності. Однак у ТЦК зазначили, що українцям, навіть якщо вони мають усі необхідні для цього документи, ще не гарантують того, що відстрочку таки нададуть. Про це заявив помічник начальника ТЦК ТСП з правової роботи, начальник юридичної служби Тернопільського обласного ТЦК ТСП Роман Грунда. Хотілося б звернути увагу на те, що сама наявність права на відстрочку – це ще не гарантує те, що особа цю відстрочку отримає. Для того, щоб особа отримала
право на відстрочку і оформлено її встановленим законодавством порядком, це потрібно, щоб особи вчиняли активні дії щодо оформлення цієї відстрочки. За словами Грунди, щоб отримати відстрочку від мобілізації, слід спершу зібрати всі документи, оформити їх належним чином та з'явитися до ТЦК. Загалом алгоритм дій такий. Необхідно зібрати документи, які визначені постановою Кабінету міністрів України про порядок проведення призову на військову службу під час мобілізації. Крім того, слід особисто відвідати ТЦК за місцем перебування на військовому обліку або за місцем реєстрації місця проживання. Далі подати документи на комісію в ТЦК та отримати рішення про надання або відмову у наданні відстрочки. Так, я вже сказав, особисто прийти, подати документи, оформити, подати відповідні документи, які передбачає порядок. Тобто це різні підстави, різний перелік документів. Особи це самостійно і самостійно мають оце, ці документи зібрати, тому що це право особи. Особа може як скористатися правом на надання відстрочки, так і нею не скористатися. Відповідно, якщо особа не скористалася правом на відстрочку, це означає, що вона не хоче цим правом скористатися, відповідно, вона підлягає мобілізації. Варто зазначити, що мобілізувати не мають права заброньованих осіб, а також тих, хто повернувся з російського полону. Крім того, не мають права мобілізувати до війська тих осіб, чиї повнорідні і неповнорідні брат чи сестра загинули на фронті або вважаються зниклими безвісти. Військовослужбовець Сергій Гнезділов під час публічного виступу відкрито розповів, що він сам вирішив закінчити службу в лавах ЗСУ, не чекаючи на жоден дозвіл. Сьогодні в нашій країні 100 тисяч людей, не дочекавшись чітких термінів служби, абсолютно демотивувавшись і розчарувавшись, пішли додому. Я теж знаходжуся в СЗЧ вже третій день, ви можете мене з цим привітати. Я добровільно демобілізувався. Свій вчинок військовий пояснив тим, що просто втомився бути піхотою, що фактично витягує цю війну. Я йду в СЗЧ до встановлення чітких термінів служби. Чи до свого 25-річчя, маючи за своєю спиною 5 років бездоганної солдатської служби. Підкреслюю, бездоганної. Зазначимо, що Сергій Гнезділов у віці 19 років у 2019 році добровольцем долучився до лав ЗСУ. Для цього він взяв академічну відпустку в університеті і до недавніх часів боронив нашу державу. Служив у лавах 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Брав участь у боях на Донеччині, включаючи Піски та Бахмут. Однак чоловік зізнався, що вже немає сил безстроково виконувати свій обов'язок перед державою. Відсутність чітких термінів служби сприяє чорній демобілізації. Одруження на пенсіонерках з інвалідністю колись були мемом, а зараз дуже поширене явище. Розводяться з дружинами, щоб оформити одноосібне опікунство над дитиною. Розводять своїх власних батьків, щоб оформити догляд за матір'ю чи батьком. Йдуть в СЗЧ. Сам Сергій Гнезділов пояснює свій вчинок тим, що хоче привернути увагу влади та суспільства до відсутності встановлених термінів служби в умовах воєнного стану. Надіюсь, цим вчинком вдасться донести до влади та суспільства необхідність розмови та вирішення цієї ситуації. Моя позиція залишається незмінною. Ми маємо створити мобілізаційну чергу з числа всіх військовозобов'язаних українців, і тоді демобілізація стане реальністю. Озброєну та навчену націю не перемогти. У прес-службі бригади, в якій служив військовий, дали публічний коментар щодо ситуації, яка склалася. Військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної бригади Сергій Гнезділов вчинив дії, які містять ознаки кримінального правопорушення. За даним фактом, призначено службове розслідування та проводяться усі передбачені законодавством процесуальні дії. Сам Сергій Гнезділов у своєму телеграм-каналі написав, що погоджується із позицією бригади. Моя рідна 56-та Маріупольська ОМБР все правильно прокомунікувала. СЗЧ – кримінальний злочин. Проблеми вирішуються тоді, коли про них говорять, а не ігнорують місцями, сподіваючись, що і так пройде. Раніше агентство «Інтерфакс Україна» з посиланням на джерело серед правоохоронців повідомляло, що проти військового відкрила справу спеціалізована прокуратура. Тим часом в оперативному командуванні «Захід» заявили, що таким чином військовий підставив і себе, і тих, хто попри все залишаються у війську.
Кожен солдат виконує свою функцію, відіграє значну роль у підрозділі. Самовільне залишення частини – це погіршення ефективності обороноздатності тих людей, з якими даний військовослужбовець воював. Тобто він ставить під удар не себе, а саме своїх конкретних побратимів. Хтось має відпрацювати і за себе, і за нього. Зазначимо, що самовільне залишення частини під час дії воєнного стану карається позбавленням волі строком від 5 до 10 років. Однак 20 серпня Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроєкт, який передбачає послаблення відповідальності за СЗЧ або дезертирство, якщо це відбулося вперше. Військовослужбовець має можливість повернутися як до своєї частини, так і до іншої. Однак для цього необхідний дозвіл командира. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що дезертир, який втік із навчальної частини, напав на прикордонника. Він та ще 4 особи хотіли незаконно виїхати до Молдови. У відповідь працівник Держприкордонслужби відкрив вогонь, аби себе захистити. Чим закінчилася стрілянина? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Вчинок Сергія остаточно розділив думку українців про проблему демобілізації. У мережі дискутують про те, чи виправдані такі дії військового. У 3-й штурмовій бригаді кажуть про те, що поки йде війна, захисники просто не можуть собі дозволити піти додому. Оце показово-медійне добровільне СЗЧ матиме дуже сумні наслідки, про які, мабуть, автор цього вчинку не дуже думає. Якщо це й привертає до чогось увагу, то лише до того, що порушення дисципліни – це нормально. Натомість дисципліна – одна з основ будь-якої армії. А подібні випадки дуже сильно демотивують бійців та провокують робити те ж саме. У свою чергу адвокат Масі Наєм заявив, що не погоджується із позицією Сергія Гнезділова. На його переконання, терміни служби мають бути давно визначені, але, цитую, «не будь-якою ціною». Це аморально по відношенню до тих, хто загинув і був поранений. Вони віддали життя і здоров'я не для того, щоб потім просто здати фронт. І нечесно по відношенню до побратимів, які залишились на лінії фронту, на службі. У грудні 2023 року міністр оборони Рустем Умєров сказав, що відомство працює над встановленням чітких термінів служби для військовослужбовців. 11 квітня вже цьогоріч Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про мобілізацію, проте без норми про демобілізацію. Відомо, що з його редакції за зверненням головнокомандувача ЗСУ Сирського та міністра Умєрова прибрали положення, що встановлювало демобілізацію через 36 місяців служби. Тоді, аби заспокоїти суспільство, речник міністерства Дмитро Лазуткін пообіцяв, що першу версію законопроєкту мають подати до парламенту протягом найближчих місяців. Однак станом на вересень цей законопроєкт так і не подали до Верховної Ради. Тим часом втомлені захисники все частіше задумуються про СЗЧ та не приховують цього. Тож перебувати тривалий час у вирі бойових дій неможливо. Про це говорить і військовий експерт Владислав Селезньов. Зараз виникає слушне питання, а в який спосіб українські громадяни, які від лютого 22-го перебувають в армії, мають змогу повернутися до рідних? Відповідь не надто обнадійлива. Є вичерпний перелік підстав, за якими можна демобілізуватися з армії. Він зазвичай пов'язаний з серйозними проблемами сімейного характеру або травмуванням, захворюванням, каліцтвом. Це не є вихід. Тим часом чоловіки, що ще не опинилися у війську, відверто бояться, що стануть заручниками так званого військового рабства. І серед причин, через які військовозобов'язані відкошують від армії, є саме відсутність визначеного терміну служби на час воєнного стану. Людей лякає не мобілізація, не сам факт необхідності виконати свого обов'язку і захисту батьківщини. Людей лякає невизначеність, тому що самі військові говорять вже в приватних спілкуваннях і в публічних спілкуваннях, що вони можуть звітом повернутися або 200, вибачте, або 300. І це величезний ризик для війська загалом і для держави в цілому. Перемога України у війні проти країни-агресора чи не найпопулярніша тема для обговорення. До дискусій на цю тему долучаються експерти, пересічні українці та, звісно, наші військовослужбовці. Командир одного спецпідрозділу припустив, що хороші новини можуть пролунати вже до кінця 2024 року. Що стосується поточних прогнозів, звісно, вони так чи інакше
переплітаються з політичними складовими, з геополітичною ситуацією, з виборами, там, з різними зовнішніми поглядами, зі Сходу, з Заходу, таке інше. Я не уповноважений такі речі коментувати. На мою думку, складуться обставини, котрі протягом року від цього часу ту війну призупинять. І то навряд буде підходящий для нас варіант, але давайте на тому і обмежимося. Військовий заявив, що на фронті вони роблять все потрібне для того, аби ворог якомога скоріше зазнав поразки. Тільки потрібно, ми знаємо свою роботу і працюватимемо стільки, скільки часу нам буде відведено. Тому я вас хочу запевнити, адже рівень мотивації ми зберігаємо високий і щоденно отримуючи сатисфакцію від знищення того ворога, надаємо його руйнівних ударів і робимо то вже з відповідним ритмом. Про те, що ворог вже на шляху до свого краху, відкрито кажуть і опозиціонери. Геннадій Гудков під час одного зі своїх інтерв'ю навіть звернувся до росіян. Ребята, год-два максимум. І все це закінчиться вашим позором, пораженням. І будете відповідати кожен в міру своєї вини і преступної своєї суті. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали вам про прогнози Дмитра Гордона щодо перемоги України. Він заявив, що з перевірених джерел знає про те, що жовтень буде вирішальним місяцем. Ба більше, найближчим часом Україна поверне Крим. Як саме це відбуватиметься? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Водночас сам президент Володимир Зеленський говорить про те, що війна Росії проти України не завершиться в один момент. До цього треба бути готовими. Безумовно, повністю війна не закінчиться так, щоб ми завтра всі були щасливі, всі закінченням війни для кожного, так воно швидко не робиться. За словами глави держави, ключовим у перемозі є не тільки підтримка від Заходу, але й забезпечення майбутньої безпеки для України та для демократичних країн, яким потенційно може загрожувати Росія. Зеленський також наголошує на важливості не боятися майбутнього РФ після тривалого та диктатурного правління Путіна. Як тільки Захід припинить боятися, що буде з Росією без Путіна, Росія без Путіна швидше наступить. Це будуть відчувати і його коло, і його бізнес тощо. Окрім цього, у президента Зеленського стійка позиція щодо перемовин із РФ. Коли вони будуть, вирішуватиме саме Україна. Також держава вимагатиме від ворога вихід на кордони 1991 року. Водночас серед українських військових побутує думка про те, що такий крок – це ще неповноцінна перемога. Перемога буде тоді, коли ми забезпечимо безпеку і потенційний противник, хто б це не був, не зможе навіть розглядати сценарій війни з Україною. Важливо робити висновки з історії, яка каже, що саме військовим шляхом Російська Федерація, імперія рідко досягала мети. В основному вони домагалися свого комбінованими методами. І тому я би хотів, щоб в майбутньому ми убезпечили себе саме від цього сценарію. Водночас питання перемоги України все частіше викликає суперечливі погляди у деяких західних лідерів. До слова, не так давно президент Чехії Петр Павел, який був одним із прихильників України у війні з РФ, заявив, що Київ повинен погодитися з тим, що деякі території можуть залишитися під контролем Росії, принаймні тимчасово. З огляду на те, що дружні до Росії популістські лідери, такі як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, підривають європейську єдність через війну, а втома від 31 місяця конфлікту зростає повсюди, Україні потрібно бути реалістом щодо своїх перспектив повернення території, окупованої Росією. Ба більше, очільник Чехії сказав, що ані Україна, ані Росія не можуть досягти своїх максимальних цілей. Якщо говорити про повну поразку України або Росії, то цього просто не станеться. Кінець війни буде десь посередині. В українському міністерстві закордонних справ на такі закиди політика відреагували різко. Там заявили, що війна повинна бути завершена, а не поставлена на паузу. Виведення російських окупаційних військ з суверенної території України в межах її міжнародно визнаних кордонів є одним з обов'язкових пунктів формули миру президента України Володимира Зеленського. У свою чергу, чеський президент знову зробив заяву у відповідь на обурення Міністерства закордонних справ України після його слів. На його думку, знищення українського населення не є ознакою перемоги.
Я ніколи не ставив під сумнів, що ми повинні підтримувати Україну у відновленні територіальної цілісності, що це кінцева мета. Ми просто повинні бути реалістичними щодо часового горизонту і ціни досягнення цієї мети. Доволі сумнівні думки щодо української перемоги все частіше лунають і в США. Зокрема, з вуст кандидата в президенти Дональда Трампа. Він навіть заявив, що у разі повторного обрання його президентом закінчить війну Росії проти України. Байден та Камала завели нас у цю війну в Україні, і тепер вони не можуть нас звідти вивести. Думаю, що ми загрузли в цій війні, якщо тільки я не стану президентом. Я з цим пораюся. Я досягну переговорів. Стало відомо, що кандидат у президенти США Дональд Трамп зараз веде переговори із Путіним про те, скільки української землі може залишити собі Кремль. Про це говорять іноземні видання. Як йдеться у статті, Трамп також думає над угодою, згідно якої НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, зокрема в Україну і Грузію. Водночас українська сторона, як і раніше, не готова йти на компроміс із Росією. Тим часом Трамп вже давно пообіцяв завершити війну Росії проти України всього за добу. Росіяни та українці, я хочу, щоб ви перестали умирати, і я зроблю це протягом 24 годин. Ба більше, Трамп нібито обіцяє посадити за стіл перемовин президента України і Росії. Я буквально тієї ж ночі, як стане відомо про мою перемогу, зателефоную двом людям – Володимиру Путіну та Володимиру Зеленському. Ми укладемо угоду протягом 24 годин. Саме наративи про завершення війни проти України Трамп активно використовує зараз у своїй передвиборчій кампанії і вважає такі гучні заяви чи не ключовою своєю перевагою. Від першого дня, коли ми відберемо Білий дім у Джо Байдена, у нас будуть 4 найвеличніших роки в нашій історії. Після того, як я виграю вибори і до того, як зайду до овального кабінету, я вирішу жахливий конфлікт між Росією та Україною. Я їх добре знаю. Українська сторона на такі закиди реагує коротко і зрозуміло. Ну всі хочуть завершити війну за добу, краще за годину. Але ми маємо те, що ми маємо. Тим часом на мирному вирішенні війни Росії проти України наполягає і Пекін. Всі сторони повинні визначити пріоритетом мир і людей та повинні по-справжньому бути прихильними до просування мирних переговорів. Міністр закордонних справ Китаю назвав одразу 3 основні принципи для врегулювання війни в Україні. По-перше, Китай закликає до відмови від розширення бойових дій. По-друге, до початку діалогу. По-третє, до стримування негативного впливу війни на світову економіку. До слова, Китай, розуміючи власну значимість, вже робив спроби примирити Росію та Україну. Зокрема, Пекін запропонував одразу 2 мирні плани. Перший був презентований у 2023 році і складався із 12 пунктів, що більше нагадували набір принципів. Другий же Китай разом із Бразилією оприлюднив у травні цього року. Щоправда, тепер комюніке має вже 6 пунктів. Китай завжди був твердо відданий просуванню політичного вирішення кризи. Президент Сі Цзіньпінь запропонував 4 принципи, додавши важливі вказівки. На цій основі Китай і Бразилія спільно ухвалили консенсус із 6 пунктів, який має важливий зміст, а саме 3 принципи врегулювання конфлікту, 3 елементи плану мирних переговорів, 3 застереження стосовно гуманітарного захисту. Цей документ з'явився після першого саміту миру, на який Китай проігнорував запрошення. До речі, про неучасність Китаю в саміті просив Володимир Путін Сі Цзіньпіня під час травневого візиту до Пекіна. Водночас, як пишуть у The New York Times, зустріч лідерів не була продуктивною. Тож, як бачимо, охочих закінчити війну Росії проти України багато. Однак далеко не всі розуміють, що насправді важливо для нас у боротьбі із ворогом. Коли нарешті українці святкуватимуть перемогу, а РФ остаточно зазнає краху? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 215 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!